Вітаю глядачів. Сьогодні подивимося на півперечіп Алка Н13 Сагаж від автоісторії. Ось вона в такій коробці запакована. Масштаб 1 до 43. Ось тут ззаду фотографії ще на півперечіпів, які вони випускають. І причіпів. Ось, зараз ми її витягнемо. Тільки вона в такому блістері ще запакована. Чіп. В 80-х роках 20-го століття в СССР почали завозити рефрижераторні вагони чехословацького виробництва. Це були автопоїзди з напівпричепами англічан вантажопідйомністю 13 тонн. Н-13 Сагаж, ось ця Алка. І вони йшли в комплекті з затягачами Шкода Ліаз. Я пам'ятаю, в дитинстві таких було багато причіпів, тягачів таких Ліази їздили. Ну, на жаль, я такого тягача не маю, можливо, колись докуплю, але наразі вона буде в мене в щіпці з мазом, тому що мазати також їх тягали, наші чіпали мази, до них 504 та інші. Це потужні та надійні холодильні установки. Вони забезпечували температуру всередині кузова від мінус 20 до плюс 12. В них возили овочі, фрукти, м'ясо та різні продукти. Рибу, м'ясо. Ось, ми сьогодні таки оглянемо напівпричіп. Він весь пластмасовий, металевих деталей в ньому нема. Тут спереду холодильна установка, радіатор, обмінник. Він окремою деталькою приклеєний. Тут драбинка з боку. Окремими детальками йдуть габаритні вогні. Ось тут, як бачите, 4 штучки йдуть. Габаритні вогні з білі, такі прозорі. Ось тут сама установка, тут знизу ще ящик, напевно, де її підключати. Клеми ось тут для дротів. Ось з боку тут напис йде, марка рефрижератора, тут значок Орлічан, значок фірми отої, що їх випускала. Ось. Ззаду стопи. Ой, навіть не бачу, вони, напевно, вилеті з тим заднім, як бампер, вилиті і профарбовані червоним. Так здається мені. Або наклеєний тоненький такий шар пластику червоного, навіть незамітно. Ось, тут профарбовані трикутники габаритні. Зверху, тут вгорі, червоні габарити, це окремі детальки. Тут профарбовані імітація дверей рефрижераторних з такими засувами, замками. Внизу диски досить непогано пророблені, шини гарні, з написом моделі.
Ну і тут марка шини є. Ось модель. А тут ящики. Так, знизу давайте подивимось. Знизу тут ще дві запаски є. Ось на ящику напис Alka N13CH. Масштаб 1 до 43. Markun Toys Co. Ltd. Made in China. Тут є дві ніжки, опори, вони статичні, не рухаються. Це така імітація такого ричажка, щоб опускати стопорного. О, і на запасках є тут така ручка, що їх опускати запаски є. Зроблена імітація такої ручки. Ось видно задній міст, балку, ці компенсатори. Ну, зроблено гарно, мені сподобалась вона. В дитинстві, як казав, бачив таких багато причіпів, напівпричіпів. Мені дуже сподобався. Буду я його чіпляти в щіпці ось з цим емазом, що був в попередньому огляді 5428. Можливо, колись я куплю тягач Еліас, то перечіплю його сюди. Наразі буде в мене стояти ось цей маз. Зараз давайте подивимось ближче. Дякую за увагу. У нас сьогодні на огляді був напівперечіп Alka N13 від автоісторії. Дякую за увагу. До нових зустрічей.